з приводу курсу рубля. Ну, чому 100 це грубо, там реальний курс 79 рублів за долар, тобто багато хто скаже, ну 79 це ж краще, ніж 100, це ж потужніша валюта. Насправді у Росії є з цим проблеми, і про це вже також бізнес пише, що через занадто міцний рубль оці доходи нафтогазові, які є основою, вони стають меншими. Тобто Росія менше отримує грошей в рублевому еквіваленті, і, відповідно, не може покривати всі трати. Там вже ліквідна частина Фонду національного благополуччя вже станом на 1 червня менше, ніж дефіцит бюджету за аналогічний період року. А ви кажете 60 трильйонів, так? 60 трильйонів, так. І виходить так, що не покривають ці резерви. Це призводить до того, тут цікавий момент, що Центральний банк Росії дав прогноз на поточний рік, що вони, цитата, не виключають обнулення ліквідної частини Фонду національного благополуччя в 2025 році.